Пачки цигарок, які розлетілись після вибуху парів бензину, члени комісії зі знищення закинули назад у вогнище. За кілька хвилин від них залишився тільки попіл. Разом з тютюном знищили вилучене на кордоні вино, загалом 21 пляшку, його просто вилили на землю. Такий порядок був призначений постановою Кабінету міністрів у 2002 році. Згідно з нею, конфіскатні товари можна передавати державні заклади або військовим, але цигарок і спиртного це не стосується. Даний товар він не сертифікований. З чого його виробляли, як його виробляли. Тому законодавець і визначив безпосередньо таку міру, як на моє. Саме знищення, да, для того, щоб, ну, напевно, щоб люди не потруїлися чи ще раз. Місце надходження цього товару, що його робили, невідоме. Ви розумієте? От в чому причина. Ну, знову ж, чому його в АТО не можна? По тій самій причині, що не ми визначаємо, не на місці. Да? Ми керуємося виключно нормами чинного законодавства. Знищені цигарки з початку року зберігались на складах Закарпатської митниці. Їх вилучили з початку року в 4 пунктах пропуску – Солотвино, Дяково, Вилук і Лужанка. У найменших партіях було по кілька десятків, пачок кількох – понад 2000. З кожної суд прийняв окреме рішення про знищення. Це ж не тільки ми сьогодні приїхали раз в рік. От у нас постійно комісія працює і в разі надходження – от вони оцих постанов суду, от які, значить, нема рішень суду, вони на сьогоднішній день ще зберігаються на складах. Стараємося ми листами писати, щоб нас забирали, тому що в нас тоді склади будуть завантажені. Знищувати конфіскований тютюн доводиться від 2 до 4 разів на рік. Лише за останній місяць у пунктах пропуску закарпатські митники вилучили близько 5000 пачок цигарок.